станом на 01 на сьогоднішній день в місті не зафіксовано випадків на COVID-19. Всі результати, які ми отримали лабораторного ЦРНА Черкас, вони є негативні. Три людини, які були госпіталізовані в міській лікарні, прийшли результати негативного. І всі на сьогоднішній день інші аналізи, які направлялися, також є негативні. Бригада вже працює сьогоднішній день, третій день, виїжджає в першу чергу до людей, які звернулися з високою температурою, та до людей, які приїхали за кордон.